Практично у кожного із нас в наших помешканнях є шланги. Ними підключаються сантехнічні прилади та інше обладнання. Тому їх якість та надійність – важливий аспект. В цьому відео я розповім все про шланги, а також зроблю порівняння шлангів різних виробників. Мене звати Євгеній Семенчук, це канал Build Your Life. Починаємо! Спочатку я відповім на декілька важливих запитань стосовно шлангів. І перший з них – це взагалі навіщо потрібна гнучка підводка. Шланги потрібні для підключення санітарно-технічних приладів до мереж водопостачання, наприклад, змішувачів, унітазів, мийок та інших пристроїв. З яких компонентів складається шланг? Гнучка підведення складається з кількох деталей. Основа – це власне шланг, він може бути гумовий або виготовлений з полімерних матеріалів. Шланг має оплетення, яке додає виробу надійності та стійкості до тиску. Приєднувальні фітинги – це кінцеві елементи, за допомогою яких шланг приєднується до сантехнічних приладів та трубопроводу. Обтискна гільза – це елемент, за допомогою якого шланг із оплетенням фіксується на фітингах. Як же виробляються шланги? Першим виготовляється внутрішній шланг, потім він оплітається оплетенням, потім у шланг вставляються кінцеві фітинги і останнім кроком є запресування гільзи на шлангу. Які відмінності шлангів? Ну, справді, відмінностей багато. Наприклад, внутрішній шланг може бути виготовлений як з пластику, так і з гуми. А якщо із гуми, то і вона може бути різною. Наприклад, технічною або для питної води. Або матеріал оплетення та гайки. Він може бути різним. І це все позначається на якості продукту. А погана якість може легко спричинити розрив шлангу. І він, своєю чергою, до затоплення квартири. Для того, щоб показати, на що варто звертати увагу при виборі шлангів, я обрав декілька зразків різних брендів, які можна придбати в Україні. Далі я зроблю їх порівняння за різними параметрами і покажу різницю. У порівнянні будуть брати участь наступні бренди. Tokai, Industrios Mateo, Parigi, Luxor, Fado, Santan, Raftec та Kroner. Порівнювати я буду шланг в металевому оплетенні довжиною 40 см. Тип підключення гайка, голка, коротка. Внутрішній діаметр шлангу 8 мм, а зовнішній 12 мм. І перший етап порівняння – це паспортні дані. На цьому етапі я буду порівнювати загальнодоступну технічну інформацію, яка є в загальному доступі на сайтах або упаковці виробників. Тиск. Як бачимо із загальної таблиці, майже всі шланги працюють при 20 барах і лише 2 при 10. Зрозуміло, що чим більше тиск, тим краще. Температура. Тут різноманітність більша. З усіх представлених зразків найбільшу температуру стійкість має шланг Industrios Mateo 110 градусів, найменшу 70 Luxor та Parigi. Наступний параметр – пропускна спроможність. Цей показник важливо перевіряти, якщо ви підключаєте прилад із великою витратою води. І останній параметр – розмір гарантії на шланг. Тут ми всі розуміємо, що чим більше гарантія, тим краще. Отже, бачимо, що всі італійські та іспанські шланги мають гарантію 10 років, інші бренди – по 5 років. Етап другий – комплектація. Цей етап напряму не впливає на якість продукту, але підвищує зручність монтажу та продажу. Практично всі шланги мають шильдик для того, щоб його було зручно вішати на торговельне обладнання в супермаркетах. На всіх шлангах є наклейки з гарантією та основними технічними параметрами. Можна відзначити шланги Fado та Raftec, тому що в комплекті з ними йде пластиковий ключ. З його допомогою можна легко дотягнути гайку під час монтажу. Рішення насправді дуже зручне. Як я казав на початку, шланг з оплетенням затискається на штуцері за допомогою гільзи. Тип та сила обтиску відрізняються у кожного шланга. Порівнюючи тип обтискання гільзи, я можу виділити із усіх шлангів бренд Luxor. У нього обтиск відрізняється від решти шлангів та має візуально дещо краще опрацювання. Також виокремлю і з'єднання шлангів Parigi. У них на втулці дрібніше різьблення, яке краще з'єднується з гумовою трубкою. Також саме оплетення приклеюється до гільзи. Оплетення шлангу може бути різним. Воно може відрізнятися видом матеріалу – нержавіюча сталь, алюміній, нейлон та оцинкована сталь. Усі мають свої плюси та мінуси. Наприклад, оцинковане та алюмінієве оплетення боїться вологи. А якщо зважати на той факт, що в 90% випадках такі шланги встановлюються в ванних кімнатах, де підвищена вологість, і тобто на шлангах з'являється конденсат, то можемо пропустити, а насправді воно так і є, що таке оплетення швидко виходить із ладу. Оплетення з нержавіючої сталі не має такого недоліку, так як нержавійка має стійкість до корозії. Крім цього, важливим параметром є кількість ниток на оплетенні. Чим їх більше, тим міцніше буде оплетення. Отже, кількість ниток у всіх зразків 7, окрім Santan та Kroner. Там 8 ниток.
Також звернемо увагу на матеріал. Так, я обрав для порівняння шланги в оплетенні з нержавіючої сталі, але й вона буває дуже різною. У паспортах вказується марка нержавіючої сталі IC304 для більшості шлангів. Luxor і Santan пишуть просто нержавіюча сталь, і це може бути яка завгодна марка. Питання яка? Ну і Kroner має оплетення із нержавійки IC301. За властивостями та параметрами вона поступається 304. Але повторю ще раз, це дані від виробників. Насправді реальні дані я перевірю за допомогою спектрального аналізу. Цей етап буде в кінці відео, тож дивіться до кінця. Основа шлангу – це внутрішня гумова трубка. Але ж знову ж таки, гума від гуми відрізняється. Навіть стандартний еластомер EPDM, який, до речі, вказаний у всіх зразків шлангів, також може відрізнятися. Він може відрізнятися за гнучкістю, за запахом та багатьма іншими параметрами. І один із найважливіших – це сертифікація. Так як гнучка підводка використовується дуже часто для питної води, то важливо, щоб шланги мали сертифікацію, яка підтверджує використання для питної води. Це сертифікати як AENOR, VRAS, KIVA, ACC. Як бачимо з таблиці, не всі бренди мають такі сертифікати. Гнучкість шлангу. Чому вона так важлива? Тому що чим шланг гнучкіший, тим радіус його вигину більше і вірогідність залому менша. Гнучкість можемо перевірити двома способами. Перший – це провисання. Чим шланг дубовіший або, іншими словами, жорсткіший, тим менше він буде провисати. Як видно на фото, найбільш гнучкими шлангами є Parigi, Matteo і Raftec. Другий спосіб – це злам гумової трубки. Трубка хорошої якості не повинна рватися і ламатися за кілька вигинів. Підсумок тесту – жоден із зразків не зламався після 20 вигинів. Цей шланг має три типи фітингів – гайка, голка і втулка. Так як фітинги сприймають при монтажу навантаження від з'єднання з відповідною трубою, то важлива конструкція та товщина стінки цих фітингів. Тому я зроблю вагове порівняння фітингів наведених зразків. За підсумками бачимо, що вагові характеристики дуже відрізняються від шланга до шлангу. Найбільша важка гайка у Parigi, а голка та втулка у Fado. Найбільш легка гайка та голка у Kroner, а втулка у Luxor. І як я обіцяв, в кінці буде спектральний аналіз оплетення. Спектральний аналіз проводиться спеціальним приладом – спектрометром. Він показує поелементний склад матеріалу у відсотках, а також наводить найближчу марку нержавіючої сталі або латуні, яка відповідає отриманому результату. Як бачимо, результати спектрального аналізу показали, що 5 із 6 брендів виготовляють оплетення із нержавіючої сталі марки IC304, як і було вказано в технічних даних. А ось шланги Santan комплектуються оплетенням зі сталі марки IC201. А ця нержавіюча сталь має гіршу стійкість до корозії, ніж 304. І в кінці відео я підіб'ю підсумки порівняння. Отже, в нас було 7 етапів. Якщо шланг має на кожному етапі гарні показники, то він отримує відповідну кількість балів. Кількість балів нараховується в залежності від позиції на етапі та важливості порівняння. Ну, наприклад, комплектація не така важлива, як спектральний аналіз матеріалу. Чим більше балів, ну, тим, звичайно, краще шланг. І дивимося, що зрештою вийшло. Підсумки порівняння показують, що найкращими шлангами є Industrias Matteo, Tucai, Parigi, потім йдуть Raftec та Fado, Luxor, замикають список Santan та Kroner. На цьому все. З вами був Євгеній Семенчук. Побачимось!